приходить залежність, і коли наркотик не дає вже цього ефекту, це просто ніякого, якби, скажімо так, в цьому житті кайфу він не приносить. І ти просто, якщо ти не зживаєш дозу, то ти не можеш себе нормально фізично відчувати. І тому я зрозумів, що треба щось зміняти в своєму житті, тому що воно все гірше і гірше призводить до відносинах сім'ї, в суспільстві, сусіди. Вже всі знали, що ти наркоман, всі від тебе ховалися. Наркотики Ігор Дідушок вперше спробував підлітком. Розповідає, впродовж 6 років курив та коловся. Я жив в звичайній сім'ї, де батьки були посвячені тому, щоб заробляти кошти для того, щоб сім'я могла існувати. Я був сам собі присвячений і в різні вулиці. І на вулиці такі я жив на такому районі, на Бамі, Тинде, так звана. І всі мої знайомі, всі вживали наркотики. Відповідно, прийшов я там, може, якийсь час сопротивлявся, але прийшов час, коли я це спробував. Першу цигарку, розповідає, викурив у 1 класі. Коноплю почав курити з 10 років. Колотися після школи. Каже, виносив з дому все цінне, шукаючи чергову дозу. Щоб змінити життя, Ігор Дідушок пройшов курс реабілітації у лікарні. Потім почав відвідувати церкву. Починаєш читати Біблію і стараєшся жити так, як там пише. Читаєш Боже Слово і починаєш це приміняти в своє життя. І зразу ти починаєш мінятися. І ти, коли починаєш просто застосовувати Слово Боже в своє життя, воно починає міняти. Думки, бачення, мрії, суть життя. Ти розумієш, що ти народжений не наркоман. А Бог дав життя для того, щоб ти жив, помагав, був людиною. У 2006 році після реабілітації розпочав власну справу. Тепер торгує будматеріалами, надає будівельні послуги. Починали ми цікаво з друзями, зараз з партнерами, з 2 нас би почали, 3. Ми позичили кожен по 2000 гривень і закупили інструмент в кредит, щоб почати свою діяльність. Ігор одружений, виховує 2 дітей. Чоловік допомагає тим, хто прагне позбутися від залежності, а тим, хто пройшов реабілітацію, дає роботу. Він працевлаштував 20 осіб. Тарас Бурак, Ірина Моргун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.